яскраво та більш економно. У Кривому Розі триває капітальне оновлення мереж зовнішнього освітлення. Наразі добігає кінця проєкт із заміни світильників уздовж вулиці Володимира Великого. Для цього насамперед демонтують близько 380 застарілих натрієвих ламп, які ще донедавна сяяли на одній з центральних магістралей міста. Їм на заміну прийшли сучасні світлодіодні світильники. Вони більш яскраві та витрачають набагато менше електроенергії. Їх загальну кількість збільшили приблизно у 1.5 рази. Та при цьому затрати на експлуатацію усіх таких ламп залишаться на колишньому рівні. В ході реалізації проєкту буде встановлено 607 нових встановлених світильників, які будуть більш економічні і які обладають більшою світодачею, ніж встановлені раніше устаревші натрієві світильники. Також буде змонтовано 9300 метрів самонесучого ізолірованого проводу вмісто устаревшого голого проводу. Установлено дополнительно 46 опор для підсвітки пішохідних переходів. Та самою лише заміною застарілих ламп та кабелів не обмежуються. Окрім 46 опор для підсвічування пішохідних переходів, встановлять 190 світильників для тротуарів, яких раніше на цій вулиці не було. Станом на 28 жовтня встигли встановити 70% обладнання від запланованого обсягу. Очікується, що усі роботи на вулиці Володимира Великого завершать приблизно через місяць – 25 листопада. В цілому можна говорити про те, що проспект Металургів, вулиця Волгоградська, продовження вулиця Володимира Великого, вже замінено зовнішнє освітлення по вулиці 200-річчя Кривого Рогу, а також в цьому році вже побудовано світлодіодне освітлення в рамках реконструкції вулиці Едуарда Фукса, говорить про те, що вже незабаром протягом цього року, майбутніх найближчих років, майже всі центральні магістралі отримають нове сучасне освітлення. Та результати зробленої роботи містяни можуть побачити на власні очі вже зараз. Ось так вулиця Володимира Великого виглядає у темний час доби. Нещодавно подібний проєкт реконструкції мереж зовнішнього освітлення реалізували на вулиці Ракітіна. Наступного року на черзі – вулиці Січеславська, Електрична, Соборності та інші. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.